Слава Ісусу Христу! Так, до вашого відома, і мша святая буде, а святочності дня народження відміняються. Пошло на Боже. Я сонце ти, паніш народами, єднаєш нас, любов'ю золотою, пам'яті зим, святої дорогой, не покидайте нас, о Маті Бога, покуди зим, святої дорогой, не покидайте нас, о Маті Бога. Про Твою милосердность, Божа, мы розважаємо. Посеред святині Твоєї, як ім'я Твоє, Божа, так і слава Твоя шириться на узмешках землі. Правиця Твоя повна справедливості. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, дозвольте повітати у нашей супольности парафіяльної шановних гостей, ну і у першу чергу нашого постояльця, ось монсеньора, ксьондза Пролата, і в першу чергу повіншувати сьогоднішнім святом, з днем народження. Нехай добрий Бог одарує потрібними ласками. У першу чергу моцним здоров'ям. Своїм добрословленням. Нехай Маті Божа завсюди має свої опеці. А Бог всемогутній нехай ставить на шляхи вашого життя тільки добрих людей, які вас будуть шанувати, любити і оточувати своєю добриною. Дозвольте так само повітати у нашій парафії Його Екселенцію архімандрита Сергія Хайка і отця Андрея. І прошу вас, чтобы мы каноник узначали эту святую душу. Поважаний владика, поважаний провождь, один день тільки після народження. Шановні сестри і брати, охерую эту святую мшу за всіх вас, конечно, за всіх, хто не присутний тут, за всіх добродіїв нашої величної християнської сім'ї, і не тільки Червоного костюла, а костюла Святого Луки парафії, парафії Мінська, бо всі ми в Мінську початок Кальварії. Там початок, перша виток, і потім пішли парафії, реєстрація і хвала Божая. Ну, припала на наш зрост, на наше покликання, і тому за всіх, справді, во всіх парафіях, де моляться люди, Боже благослови їм, а всіх тих наших сестер, братів, померлих, наших батьків, родичів, дітей, нехай Господь, Маті Божия, притулить до свого Божого серця. Тому це своеособлива мша святая, бо
тут і радость, і, звісно, сльози, бо в такій ситуації святиня святих Симона і Єлени, Червоний костьол. Да, перед виходом на Буцлав, постной пилигримці, я заходив за цей забор, за огороджу, поглядів, да, там зарвані, всі плітки, все, да, добропорядкування треба. Тобто праця, справді, іде. І дай Боже, щоб справді на закінчення, щоб можливість була далі славити Бога. Інакше нам не бачить доброї будучині. Не тим, які закривають святині, не тим, які закривали святині, як вони закінчили життя їх сім'ї. Ви чуєте не раз і з пересказу людей, і Боже благословив все ж, пробач нам наші провини. Тому в цій святої мші сьогодні, в цій парафії, Боже, прийми нашу ахтяру, бо ми навіть не відаємо, як виказати, Боже, Тобі і подяку за всетерпіння і уніження, скитання, і за цю силу Божа, якою Ти нас підтримуєш, щоб ми не падали духом. Боже, допоможи вам, мені і всьому нашому народу. А Ісус каже, довірте мені, я перемог світ. Перепросим Бога за наші гріхи, щоб ми могли годно скласти найсвятейшую ахтяру. Почуй, Пані, мою справедливость, вислухай мою просьбу, прийми мою молитву, з неподманливих уст. Я справедливости вашу Твою обличам. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвея. В той час привели до Єзуса немого чоловіка, опанованого злим духом. І коли злий дух був вигнаний, немий почав говорити. І люди казали со здивленням, ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї казали, князем демонів виганяє злих духів. Обходив Єсус всі городи і вёски, навчаючи в їхніх синагогах, обвіщаючи Євангеліє володарства і вилечуючи всялякую хворобу і всялякую немач. Убачивши натовпи людей, злитувався над ними, бо вони були знесилені і покинуті, ніби овечки, які не мають пастира. Тоді він каже учням своїм, жниво справді велике, де работників мало. Тому моліть Господара жнива, щоб вислав работників на жниво своє. Это слово Пана. Нехай слово Євангелія знімуть гріхи наші. Амінь. Хвала Єсусу Христу. Вельми шановний екселенція, шановний архімандрит Сергій, брат Андрей, наш поважаний сябар, Ойче, дякую тобі за можливість помолитися в цей день. Конечно, день народження – это важно, бо человек есть, люди,
але більшість ми відзначаємо День Аньола і так далі, тобто посвячення святарські, юбілеї. Але дякую за цей такий справді побожний духовний акцент. І дай Боже, щоб всі люди, окрім всіх своїх днів, ангелів, юбілеїв, щоб люди так само в костелах і церквах означали день народження. Чому ні? Дай Боже. Так що велике дякую тобі, ксенже, брат, за эту ласку, за эту хвилину подякувати Богу. Шановні, сьогоднішнє слово Євангелія, звісно, дають нам простор на все життя, жниво. Ми після буцлавських урочистостей, велич, де ми почерпнули эту энергию, энергетику от святыни Базилики. Вы не думаете, что это только камяни и там икона. Это особливая, когда говорит история, Матерь Божия обрала это особливое место, когда тут бруила эта энергия, энергетика ласки Божией. И мы навіть підсвідомо, побивши там, це все одно як якийсь рефлектор, аерарій, який направлений, люди ходять, а оздоровляється. Так і там, хто з великою вірою, хто на коленях, хто у плачу, хто між іншим, некоторі навіть не вийшовши з автобуса чи машини, але там. І ось в цьому світлі ми переміняємося. І тому це велика ласка Божа. І після святів этих ми сьогодні дякуємо Єсусу, який, як з Євангелія пам'ятаєте, коли оздоровив 10 прокажених. Побігли всі в радості домов, вертається один, оздоровлений, кланяется Христу и дякує. Что Иисус сказал? А чи ж я не 10 оздоровил, а где 9? Поглядите, и Он благословить этого уже. Не только оздоровил, благословить иди в спокой. Поглядите. Так і ми в якимсь сенсі, як я завжди заохочував і буду заохочувати, ми йдемо до Буцлава, але пам'ятаєте, як у нас завжди липень місяць був ружанець? Протяг ружанець цілий місяць до Матері Божої Буцлавської, подяка за отримані ласки. Бо вертаємося знов і знов до тих першовитоків, і це нас об'єдновує ще більше. Тому сьогодні лічу, шановні сестри і брати, що це є святая імша, як наше духовне вертання Єзу, Матері Божия. Дякуємо вам за ті ласки, які ми там отримали. Хто був, хто духовно туди прибував, з різних причин не биття там, але ось менавіта та думка. І сьогоднішнє слово Євангелія, кришечку так само докранемся. Поглядите, Єсус наставляє апостолів, молітеся, бо жниво велике, работників мало. Невже? Завжди, хто сіє, то ведає, як треба збирати. Поглядите, задумайтеся. Тут глибіша є таємниця в цих словах Єсуса. Бо, поглядите, любая праця, хтось будує дом. Ну, в городі, звісно, будуєш організацію. Але на вёсках, колоніях будує дом. Що люди? Збирають талаку, допомагають той інший день і взносять дом чи там любые праці разом. Жниво приходить. Господар, який має пару синов, дочок і так далі, всі закатують рукава, разом збираються на полі збирати жниво.
чи то сено. В чим справа? Не тая важность урожаю, Господь дає урожай, а наша сумісна праця, однодумна, послухмяності, регулярності, в час собрать урожай. Ось на що акцентує Єсус. Жниво було, ось і буде. А як ми єднаємося разом, щоб це жниво собрати? І тут ми бачимо великі проблеми. Проблеми в сім'ях, да, життя, здається, в церкву, костюл ходить, а ті інші не ходять. Приходяться інші моменти в житті, а не надо, то не мені, то нехай мама йде, тата. І розлад. Коли святи приходять разом до святої сповіді, комунії, разом ще Боже народження, Великдень, Пасха. Ні, нема разом. Жниво єсть, а однодумності нема. Ось над чим Єсус, коли молився і молиться, Отче, дай, щоб вони були одно, і 12 апостолів, і далі наступники, і люди, християни, і ми з вами. І тут ми розуміємо, не переживав Христос, що жниво велике, і воно завжди є, бо народи є, а поміж народами повинна бути дружність. Этого нема. І тому бачимо на сьогоднішній день, жниво созріває, а йде війна, війни всюди і так далі. Тому, шановні, сьогоднішнє слово Збавителя, вони закликають нас вельми глибоко задуматися, як нам бути разом на молитві, на божествах, в добрій волі, як християни, щоб ми були роботниками, і хто чим може, ружанцем, словом, набоженством і так далі, чином, щоб ми спричинялися, щоб ширей люди познавали Бога. Ось що хоче нам сказати Збавитель про ці слова. Жниво велике, звісно, мільйони людей, які не ведають Бога, мільярди людей. А роботників мало. Чому? Бо ми повинні бути разом. Тому нехай сьогоднішня наша зустріча єднає нас, бо нас єднає святиня, костюл святих Симона і Олени, нас єднає парафія, нас єднає християнськість, да, католицькі, православні вірники. Ми діти, учні, апостоли Ісуса Христа. І ми йдемо разом, нехай ця ласка Божа в нас справді набирає ці розумні, добрі кшталти. І Богу на хвалу, триваємо далі, несемо покори цю ситуацію, бо всі в різних парафіях, костюлах, слава Богу, але Боже, нехай Твоя слава поширається на нашій землі. Амен. Молимся. Молим за пасторов костела, чтобы они были уважливые до проблем своих верников. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молим за молодь, чтобы она знайшла силы для ахвярной працы на користь костела. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молим за людей, які шукають правди, щоб Христос освятив їх розум. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся так само в інтенції цієї найсвятішої хвали, яку Богу складаємо, просячи о потрібної ласки, дари Духа Святого, Божу опеку для ксенза Пролота Владислава. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся так само у всіх інтенціях, з якими ми сьогодні прийшли до Христа, який носимо в наших серцях. В хвилині тишини представимо їх. Христа, з Христом і в Христі,
Tabie Boża Ojca Wszechmogutny, w jedności Ducha Świętego, wся paszana i chwała, razu się wieki wieczny ja. Передайте ближнему и нам знак спокою. Спокой нам. Паважаны ксёндз Владислав, 8 ліпеня гэта не толькі дзень вашага нараджэння, але гэта дзень благаславлення для усіх, хто пачуў ваша слова, якое выводзіць нас, блудных авечак з цемры, якое падкрэслівае веліч, магуцце, сэнсоўнасць Божага слова. Дзякуй за тое, што вы да нас прамаўляеце, дзякуй за тое, што вы нам Божае слова робіце для нас зразумелым. Не ведаю, куды ўжо на наступным тыдні Бог павядзе мае шляхі, але там, на радзіме, у якой бы парафіі я не апынулася, прыкладам і ідэалам будзе мой дарагі і гарача любімы пробаш ксёндз Владислав. Ільга Всемятов. Поклон вам, дякую от усього серця за добре слово, молитву. І сподіваюся, що і надалей будемо підтримувати друг друга молитвою, а тим самим праз наші молитви і других людей. Тому щиро я вам дякую, і особливо шановним святорам на чолі з біскупом Сергієм. Нехай вас благословить Богу Всемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Ідіть в спокої Христа. Дякуємо.